Акція під стінами Коломийської міської ради. Коломияни вчергове протестували. Вийшли, аби показати своє невдоволення занадто високими, на їхню думку, тарифами на водопостачання та водовідведення. Мітинг був небагаточисельним, проте люди обіцяють не здаватися. Ми прийшли за воду, рішати питання це за воду. А з ким рішати? Ну, та ми були у ратуші, ми ще давніше рішали. Вони сказали, що за 3 місяці вони порішають і скажуть. І вже 3 місяці пройшло, ніхто нічого не рішає. Як було, так є. Ми хотіли перекрити дорогу, а міліція сказала, що не можна перекривати дорогу. Водоканал на воді стоїть, і 15 гривень вода має коштувати. Будемо перекривати ту трасу. Дорогу будемо перекривати, будемо щось робити. В міській раді депутати щойно зібралися, розглядали по питанню підвищення цін холодної води. І сказали, що до п'ятниці вони рішуть, і тоді нас ознайомлять. В неділю люди будуть знати, збираються люди на першу годину, буде вічі, і тоді вони скажуть результат. Наперед ми не будемо нічого оголошувати, але піде в користь людей. На пару рублів буде знижена ціна.